Думаєте, яке б ще цікаве місце відвідати в Києві з дітьми? Ми рекомендуємо вам сходити в київський зоопарк. І зараз ми розповімо, чому це місце варте вашої уваги. Світ з родзинкою. Зоопарк у Києві – чудове місце для дозвілля з дітьми влітку. Зоопарк знаходиться через дорогу від станції метро Політехнічний інститут – це Червона гілка. Вхідні квитки можна придбати онлайн на сайті. Так буде навіть вигідніше. До того ж, не доведеться стояти в чергах у касу. Вартість квитка для дорослого – близько 200 гривень. А діти до 6 років проходять безкоштовно. Територія зоопарку дуже велика. І бажано виділити для себе по карті, яких тваринок ви хотіли побачити в першу чергу, і йти за спланованим маршрутом. Одразу на вході в зоопарк величезний павільйон шимпанзе. Оце мавпа! Де мавпа? Оце мавпа! Вау! Далі екзотичні папуги. У верхній частині зоопарку ходить дитячий потяг, який провезе основними локаціями з найпопулярнішими тваринками. Які гарні пелікани! Найбільше нас з Олександриком захопили слон, тигр, бегемот, жираф, ведмідь та зебра. Хто ти такий, Олександрик? Хто ти? Це справжні зірки зоопарку. Ну де ще в Україні ви можете побачити цих тварин? Вони просто неймовірні. Ви маєте це побачити. А ще в зоопарку є дуже інтерактивний павільйон з домашніми тваринками, куди можна зайти та погладити козочок, вівцю, позаглядати до кроликів, поспостерігати за гусями. Ми кілька разів вже були тут з сином і ніяк не вдавалося спуститися в нижню частину зоопарку з мавпочками та птахами. Бо зоопарк настільки великий, що вже просто не вистачало сил на його нижню частину. Цього разу ми нарешті дісталися і сюди. Тут є ось таке мальовниче озеро з острівцем. Сучасний дитячий майданчик. Звідки ніяк не могла забрати Олександрика. Ну настільки ж йому там сподобалося. Поруч є точки, де можна перекусити, випити прохолодні напої та освіжитися морозивом. Окрім дитячих майданчиків, в зоопарку є навіть свій міні-лунапарк з дитячими атракціонами і навіть ось таке вражаюче величезне оглядове колесо. Просто вау! Мені доводилося бувати в дуже класних зоопарках в Берліні та Прагі. Але наш зовсім не поступається їм. Тут можна провести з сім'єю цілий день та насолодитися часом разом. При виході з зоопарку є гарний тематичний сувенірний магазин, де можна купити щось дитині або навіть і собі на згадку про чудово проведений час. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий експериментальний вертикальний формат відео спеціально для мобільних глядачів. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі розважально-пізнавальні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Якщо вам подобається наш контент, можете підтримати його фінансово. Реквізити є в описі до відео. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!